Ту-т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 у. А оце як розпався Союз, тоді зовсім все позакривали. І автобус їздив раніше, старі Санжари, нові Санжари через Ганджі. Кожного дня їздив. А тепер зовсім же ж нічого нема. Магазин був, клуб був, ну, жили люди. Пам'ятаю, вже виїжджати почали. Ну, а як розкажуть, і що довше жили, то село було доволі велике. Раніше існував такий термін, як неперспективні села за радянські часи, що відображало якраз напрямки політики щодо даної категорії населених пунктів. Наприкінці 2021 року на території Полтавської області нараховувалося 79 сіл, там, де було зареєстровано 0 мешканців. І за цим показником Полтавська область знаходилася на першому місці. Вимирання села – це не просто зникнення з карти якогось населеного пункту, це ще зникнення культури, власне культури. Тому що осередок української культури і збереження – це, звичайно, сільська місцевість. Зникнення сільських населених пунктів – це і загальноєвропейська, і загальносвітова тенденція. Тому що урбанізація поширюється світом. Мурочка, Мурочка. Іди, Мурочка, іди, моя хороша, іди, моя ласточка, їж, їж. Пам'ятаю, що було 48 будинків. Це вже які там повиїжджали, все оце послідні, предпослідні годи. А тепер залишилося вже 10 будинків, що зимують люди. А то вже все. Дачники, дачі. Перш за все, скорочується та категорія сіл, які ми називаємо малолюдними. Тобто чисельності населення до 100 чоловік. Це тенденція, яка характерна, в принципі, для всієї України. Але ось особливо вона виражена у центральних північних областях. Полтавщина, Сумщина, Чернігівщина. Там така категорія поселень складає до 30 і більше відсотків. Оце мій огород. Ото все засіяла пшеничкою. А оце переореться і будуть тут грядки. Роботи хватає. Дуже небагато огороду саджаю, тому що вже не те здоров'я. А так пшеничку сію, а я, ну, все сажу, що в селі садять, все. Картошечка, цибулька, там, помідорчики, перчики, бурячок, морковка. Ну, все, що треба для господарства, для дому. Тут торгуємо чим той. Таке продукти деякі, то там молоко або той переважно, або десь той робота в когось. Переважно по городу, типа волочіння городу. Зараз це лише одне серце. На інші сіла нема часу. Як раніше все вручну робилося, зараз техніка. Зараз проїхав комбайн, проїхав трактор, проїхав все за день, за тиждень все зробили. Хоча в колгоспі є ферма, в нас, мабуть, одна на весь район. Тваринницька ферма. А так, ото на фермі там декілька людей працює, і трактористи. Більше роботи немає ніякої. Перш за все, це кризовий стан поселенської соціальної інфраструктури. Відсутність нормального сполучення, нормального зв'язку, ліквідація закладів освіти і охорони здоров'я. Це трудова міграція, яка має дуже часто незворотній характер. Це мама в молодості ще зі своїми подругами. Вона раніше працювала чулочна фабрика в Полтаві. 16 років так, 16 до пенсії. Я працювала в Полтаві, жила теж у Полтаві. Там на Алмазному в мене квартира була. Зараз внуки там живуть. Завод теж був, процвітав, він виріс на моїх очах. А потім не стало і заводу, так як і село. Тепер, звичайно, залишилися такі, як я, шкарбуни, які доживати тільки. Молоді зовсім немає. Село вимирающе, воно вже забуте Богом і людьми. Частка пенсіонерів в таких населених пунктах складає вище 65%. Або коли в даному населеному пункті немає взагалі дітей віком до 17 років. Ну і ззовні ми можемо побачити це пусті хати, покинута інфраструктура і хащі, коли населений пункт заростає природною рослинністю. Тут рядом пуста хата, тут пуста хата, тут завалена хата, а там кругом ліс. Я живу на безлюдному острові.
А автобусне сполучення через Ганжі якесь проходить? Можливо, там чи до Полтави доїхати? Ні, лише або на трасу, або Старі Санчари, там їздить автобус. До траси 7 кілометрів я вже туди не дійду. Старі Санчари теж тут ближче. Ну, як буває, колись там щось потрібно, то йду в Старі Санчари на маршрутку і їду. В Старі Санчари мені удобніше їхати, ніж до траси. Що може держава в цьому аспекті зробити? Всі підприємці говорять, ми піднімемо самі садиби, але з робітним якісно дороги. Тобто інфраструктура – це дороги, це інтернет, зв'язок. І підприємці самі піднімуть сільські населені пункти. Сподіватися, що за рахунок сільського господарства буде процвітання на селі, враховуючи загальні світові тенденції, навряд чи. Тут нікому вже працювати. Щоб поверталися вже внуки наші, вже вони сюди не вернуться. Вони приїдуть тут тільки оце. То травку покосити, то город пополоти, то щось помогти. А так уже сюди нікого не заженеш, бо немає до чого загонити. За даними Полтавської обласної військової адміністрації, у першій половині 2024 року на території області мали статус внутрішньопереміщеної особи більше 174 тисяч чоловік. Потенційно переїзд певної кількості людей до сільської місцевості може призупинити процес вимирання сіл. Якщо ми хочемо зберігати сільські населені пункти, перша – рурбанізація. Це коли людина залишається в сільському населеному пункті, але веде міський спосіб життя. Тобто вона не зайнята в сільському господарстві. Але зрозуміло, для цього потрібні засоби комунікації, гарні дороги, інтернет, щоб людина віддалено могла працювати або їздити на роботу в місті.